Так, ми їдемо по Грушевського. Так, я надіюсь, ми тут не стукнемося з цим мерседесом. Колись красиві тачки тут стоять. Мерседес. Бутік. Один із самих гламурних. Тут зараз невеликий затор, тому нам їхати. Ми їдемо дуже повільно. Санахун називається. Так, стоїмо. Так, ми продовжуємо їхати. І я вам буду показувати. ORT Positive Company ORT Media Нова пошта Манго. Тут у нас уже кабінет міністрів зліва. Ми будемо його бачити. Таке небо. Хтось ремонтує Опель. Щось там під капотом. Ремонтує новий BMW X6 M. М-ка. Коштує бешених бабок. От. Володіння Арсенія Яценюка. Дівчатка роблять селфі.
Мерседес. Пришвидшились, їдемо быстріше. Якась газелька нас обганяє справа. Жінка з дитинкою. Тут і Мерседес стоїть, чекає нас. Так, ми накінець-то вирушили, їдемо. Коротше, ми тут стояли, ми їхали в заторі через те, що тут зібрались люди і перегородили половину дороги. От так. І через це затор великий. Стоїть даїшник, регулює перехрестя. Порше Турбо. Журналісти стоять. Преса. Автобуси погрузились і поїхали. З цими мітингами вже не можна. Люди дуже важко сприймають зміни, всі реформи. Та й невідомо, в принципі, як це все відбувається. Давай, давай. Офіс пана Балашова, партія 5-10, над якою вони там чуть би не щоденно працюють. Втічки, Донбас.
все по-старому. Тут все по-старому. Таке небо. Ладно, пока-пока.